Цей хлопець закінчив школу мистецтв за спеціальністю вокал 4 роки тому. Однак його досі запрошують на такі концерти. Юнак брав участь у різних міжнародних конкурсах за кордоном і в Україні. Має багато перемог і важливих нагород. Зізнається, усьому навчився у рідній Солотвинській школі мистецтв. Багато чого дала, розкрила талант, допомогла мені знайти себе. Бував у Сігеті тут, бував в Бухаресті, столиці Румунії, бував майже по всіх містах Румунії бував. І тепер нещодавно зимою був в Києві на музичній олімпіаді «Голос країни», виграв сертифікат на запис у студії, записав кавер і вдалося. Як і колись Андріан, так само теперішні вихованці школи взяли участь у святковому концерті з нагоди початку навчального року. На базі цього закладу функціонує декілька відділів. У нас функціонують такі відділи, як фортепіаний, оркестровий, в якому навчаються дітки на струнно-смичковому і духових інструментах. Є теоретичний відділ, там, де дітки навчаються теорії музики, музичну літературу. Вокальний відділ, де дітки співають класичну музику, сучасну музику. Відділ хореографії, де дітки танцюють образотворче мистецтво, де дітки навчаються малювати. Вихованці школи співали і грали на музичних інструментах. Why is everybody so serious? Exes on their mysterious gun shades. Справжньою несподіванкою для них став подарунок від народного депутата Василя Петьовки. Батьки майбутніх музикантів кажуть, для них це дуже важливо, адже діти хочуть вчитися, а часом буває складно через відсутність елементарного обладнання. Ну ви самі виділи, діти у нас красиві, талантливі, але якщо у скрипача нету скрипки, так то буде знати, що він скрипач і що він талантливий. Также получается с этими подарками. Может, дети как бы в дальнейшем им просто в жизни, кто захочет реализоваться по вокалу, я думаю, что в дальнейшем даже это многому поможет, потому что дети уже будут на более профессиональном уровне как бы готовиться и репетировать. Відтепер музична школа матиме нові потужні підсилювачі звуку, мікшерний пульт, мікрофони та іншу необхідну техніку. Цього року дана школа дитяча відзначила 70-річчя і з нагоди дня 1 вересня, дня знань, Василь Васильович зробив такий благодійний подарунок школі, який дуже-дуже їм було потрібно, бо у них не було цього аудіоапаратури. Директор переконує, подарунок значно полегшить навчання дітям і роботу викладачам, оскільки школа давно потребувала такої апаратури. Ну, це для нас дуже-дуже приємно, тому що ви бачите, що наші дітки співають без апаратури, не чуючи музику, або переглушає музика дітей тоді, бо нема мікрофонів. Викладачі ж кажуть, за свої 70 років школа випустила безліч дітей, котрі не перестали захоплюватися мистецтвом і досягли неабиякого успіху у своїх спеціальностях. Багато надій покладають і на цьогорічних вступників.